говоримо з вами про наших географічних сусідів, про Угорщину. Цю країну можуть виключити з оборонної ініціативи «Бухарестська дев'ятка» через блокування рішень щодо підтримки України. Про це пише видання Financial Times. Медіа з посиланням на людей, які знайомі з цим питанням, стверджує, офіційні особи Бухарестської дев'ятки заявляють, що Угорщина знову відмовляється підтримати проєкт заяви, з яким вже погодилися інші члени Альянсу. Дискусії про виключення Будапешта дуже серйозні, сказав один з анонімних співрозмовників, додавши, що вони, ймовірно, зустрічаються в такому форматі востаннє. Інше джерело твердить, нещодавні зустрічі характеризувалися жорсткими дискусіями, відтак буде важко організувати майбутні наради, якщо позиція і надалі різнитиметься. На останніх засіданнях Угорщина наклала вето на спільні висновки групи, пов'язані зі збільшенням допомоги Україні, а також на схвалення будь-яких кроків НАТО щодо посилення військової підтримки України. Зазначається, що ця тактика блокування Угорщини в ЄС щодо допомоги Україні та переговорів про вступ Києва до Альянсу призвела до того, що у багатьох союзників урвався терпець. Я ж нагадаю певні важливі деталі щодо цього альянсу. Бухарестську дев'ятку заснували в 2015 році Болгарія, Чехія, Естонія, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Румунія і Словаччина. Ці країни є колишніми членами Совєтського Союзу або Варшавського договору, а нині членами НАТО і ЄС. Мета такої ініціативи – поглиблення військової співпраці між країнами, а також обговорення ключових питань політики безпеки. І ось тепер альянс похитнувся. Видання Reuters пише, що президент Угорщини Тамаш Шуйок не буде присутній на саміті в Ризі 11 червня. У канцелярії латвійського президента також заявили, що країну представлятиме посол у Латвії. Так, уперше з моменту створення формату у 2015 році саміт не завершиться спільною декларацією 9 країн. Тим не менш, зараз Угорщину сколихнули ще інші політичні негаразди, скажімо так, хоч світло в кінці тунелю нам трохи натякає. Може, це все ж таки гаразди, тобто зміни на краще. Партія Віктора Орбана «Фідес» показала найгірший результат на виборах до Європарламенту за всю свою історію. Показник усе ще високий, але у 1,5 рази нижчий за той, що був раніше. Водночас опозиційна партія Тиса Петера Мад'яра отримала майже 30% виборців і претендує аж на 7 мандатів. Чи справді це перетвориться на епічну і запеклу битву двох політиків, поки важко прогнозувати. Однак пан Петер став у тверду опозицію до чинної влади. Коли було підраховано понад 70% голосів і стало зрозуміло, що партія Тиса точно матиме 7 євродепутатів, Петер Мад'яр звернувся до присутніх на партійному прийомі. Далі цитую. «Це початок кінця, Ватерлоо для Орбана. Те, що сталося, є політичним землетрусом. Сьогоднішній день є доказом того, що можна займатися політикою на благо угорського народу». У той самий час Віктор Орбан, явно збентежений такими результатами, звернувся до свого народу трохи істерично, так би мовити. За його словами, угорці підтвердили про мирну політику уряду та уповноважили нас утримати Угорщину від війни. Орбан сказав, що угорський народ чітко дав зрозуміти, ті, хто виступає проти своєї батьківщини в Брюсселі, будуть покарані. І завершив свою промову словами «Зупиніть міграцію, зупиніть гендер, зупиніть війну, зупиніть Брюссель». Причому тут гендер, мігранти і як політику підігрування в дудку російському диктатору можна назвати мирною, риторичні і навіть трохи філософські питання. Але цей дивний монолог є наслідком провальної стратегії Віктора Орбана. Найгірший результат за всю історію Фідесу. І це попри те, що коли угорський прем'єр виступає на міжнародних трибунах, веде антизахідну політику і виступає проти допомоги Україні, він каже, що говорить від імені угорського народу. Здається, незабаром гучніше лунатиме голос Петера Мад'яра, але покаже лише час. Я ж нагадаю, партія Орбана стала найбільшим рекламодавцем Google у Європі, поширюючи антизахідні наративи. Про це свідчать результати дослідження незалежного аналітичного центру Political Capital. Тож оглянемо з вами ці невтішні підрахунки. Проурядовий табір витратив понад 4 мільйони євро на рекламу Мета та Google. Лише Фідес та її політики витратили 2 мільйони євро, що понад 2,5 рази більше, ніж усі
14 опозиційних партій разом узяті. Урядові медіа також зіграли свою роль у кампанії, витративши майже 2 мільйони євро на рекламу, хоча й не виключно на політичні теми. Рівень витрат на політичну онлайн-рекламу в Угорщині важко перевершити навіть за європейськими стандартами. Цього року Фідес була найбільшим рекламодавцем Google у ЄС, заплативши за 6 із 10 найбільш рекламованих відео. Фідес та її довірені особи є головними розповсюджувачами ворожої дезінформації в Угорщині, відповідальні за понад 98% від загальної суми 2 мільйони євро, витрачені на просування таких наративів. Найбільш розкручений ворожий наратив за весь період замірювань був спрямований на новоявленого опозиціонера Петера Мадьяра. А от другий за популярністю, на який припадає 34% загальних витрат, стосується війни в Україні. І звучить ця пропагандистська теза від угорської партії так, начебто європейські провоєнні політики та їхні угорські слуги хочуть розпочати Третю світову війну. Ну і наступний найбільш поширений ворожий наратив, на який припадає 9% загальних витрат, стосується антиурядових сил, які нібито служать іноземним інтересам. Ну а тепер коротко з вами оглянемо приклади. Приклади ворожих термінів, використаних у наративах: зрадив увесь народ, доларова армія, доларові знаменитості, долар залишився, доларові ЗМІ, доларові звідники, доларові робітники, доларовий татко з посольства США, дурити угорців за кілька баксів, глобалістські господарі лівих, угорсько-троячі Сорос-долари, промивання мізків ЛГБТ, ліві інтриги в Брюсселі, покірні слуги Брюсселя, провоєнний лівий політик, куплений на долари, розпродав країну за долари, імперія Сороса, зрадники, політик-зрадник, насильницька пропаганда, війна, гендер-міграційна пропаганда. Доларовий татко з посольства США і промивання мізків ЛГБТ – це, звісно, сильно. Такий собі популізм. І на цьому угорська влада намагалася підняти собі рейтинг. Не вийшло. Мабуть, не увірували угорці в так званого доларового татка.